Бабкіна Зоя Попович, я професор Кіровоградського університету, викладаю українську мову і літературу. Я в захопленні від вашої роботи і вважаю, що ви робите для зміцнення товариських і дружніх зв'язків між Сербією і Україною більше, ніж ми всі разом. Зараз ми відзначаємо 25 років україністики в Белграді. Я просто до сліз ви мене довели своїми цими роботами, не знаю, як їх назвати, це гепенінг просто якийсь для мене і свято. Я хотіла запросити до наших студентів, щоб ви їм розказали, як ви це робите. Я думаю, що вони будуть дуже приємно вражені такою зустрічю, і в них буде багато питань для вас.